Ракета! Бачив, як летіли ракети на власні очі, розповідає Олександр Величко. Чоловік – житель Полтави. До Запоріжжя приїхав у робоче відрядження. Каже, винайняв номер в готелі, куди поцілили окупанти. У цей момент вийшов прогулятися у парк. Коли повертався назад, почався обстріл. Закінчив перехід, якраз коли прилетіла перша ракета, я дещо пригнувся, прилітає друга, і потім вже я відчув, що в мене в нозі якась осколочок. Та витягували осколок, дивилися, глядали, там ще на спині трошки є. Якраз повернувся спиною, можливо, там було б гірше, якби ще ближче підійшов буквально до машини. А з машини вашої що? Ну так, вона то не згоріла, але пошкоджена з усіх сторін. Наталя чекає біля готелю, аби забрати речі. Розповідає, довго планувала поїздку до Запоріжжя. І заїхала до номеру за 3 години до вибуху. Тільки нам їсти принесли, ми навіть не встигли поїсти. Це був перший прильот. Вибило з вікна, ми попадали в нас хвилею. Потім пішли з ресторану. І там зразу на ресепшені другий. Нас всіх повиганяли відразу туди, всередину до басейну. Ми там були, потім нас всіх сюди, на цю сторону перевели. Всі потім нас волонтери до хостела переправили. Тетяна Зубрицька приїхала з дітьми до Запоріжжя з Києва на 2 дні, аби зустрітися з чоловіком військовим, якого не бачили рік. Каже, коли почався обстріл, були в номері. Пам'ятаю, що чула свист ракети, але не зреагувала. Чоловік зреагував, дітей скинув на підлогу, сам закрив малу собою, а старший лежав на підлозі. Це мене волною скинуло. Потім ми почали біжати по сходах, і був другий вибух. І тоді нас вже зачепило, контузило. Нині жінка разом із дітьми, 3-річною Настею та 14-річним Кирилом перебуває в лікарні. За словами директора медзакладу Юрія Борзенка, їхній стан неважкий. У дівчинки акубаротравма, це оглушеність. В неї була втрата речі та слуху, у хлопчика дуже іспух. У дівчинки ще є на гомілці подряпини невеликі, які обработали йодом, і на цьому все. Дівчинки сьогодні будуть займатися, робити аудіограму, перевіряти її слух, перевіряти річ, наскільки встановилась у неї слух. А хлопчиком уже зараз займається психолог. Тетяна розповідає, 1,5 роки тому до столиці переїхали з Краматорська, бо у рідному місті також потрапили під обстріл. Відтепер, каже жінка, жалкує і про візит до Запоріжжя. Шкодую, корю себе дуже. Більше не приїду. Нагадаємо, 2 ракетами окупанти вдарили по готельному комплексу у Запоріжжі ввечері 10 серпня, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. У результаті загинула 66-річна жінка, яка була за 300 метрів від місця потрапляння ворожого снаряду. Також травмувалися 19 людей, серед них 4 дітей. Всі знаходяться в медичних закладах і надаються їм допомога. Тип ракети попередньо встановлено, що це був «Іскандер-К». Як повідомили на сторінці Міністерства оборони у Твіттер, в готельному комплексі, куди поцілили військові РФ, розташовувався також дитячий табір. Їхньою ціллю були діти. Запорізький готель. На його території є дитячий денний табір для дітей віком від 6 до 13 років. Табір працює до 18:00 кожен день. Перша ракета була запущена близько 19:00. Це диво, що діти врятувалися від російських вбивць сьогодні. У наслідок обстрілу, окрім готельного комплексу, також були пошкоджені МАФи та кафе, які знаходилися поруч. Єлизавета Баздарєва, Альона Наталуха, Юлія Сенек, Геннадій Корчененков. Суспільне новини з Запоріжжя.